Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Розпочинаємо цей творчий тиждень з надзвичайно приємної новини, яка пробудила, ну, фактично всіх невиспаних українців у неділю. Я вітаю нас всіх з перемогою на Євробаченні. Джамала, ми любимо, ми пишаємося і кажемо все ж таки «ти найкраща». І розпочинаємо цей ефір, звичайно ж, з композиції «Переможця». When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say, we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you're gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Прошу вітати нашій студії Олеся Киричук, Віталій Січак. Привіт! Привіт! Привіт. Нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Недаремно нагадую, маєте можливість поділитися своїми емоціями з цієї суботи, ночі на неділю. Ну і, звичайно, маєте можливість поспілкуватися з нашими зірками наживо, отримати від них гарні презенти, тому що вони прийшли з хорошими теж новинами. Дивись. 20-21 травня у моєму улюбленому клубі «Пікасо» відбудеться наша ретро-програма українських ретро-хітів. Там ще буде дуже багато всього, поки перерахую. Так само буде презентація нового відеокліпу на пісню «В зеленому гаю». І на завершення будуть авторські хіти. З чого все розпочалося? Я думаю, що все розпочалося з того, коли минулого року ми вирішили взяти участь в конкурсі Веселовського і вибороли першу премію. Потім, а що ти тоді заспівала? Разом з'їздили в Київ, нам дуже сподобалося і вирішили зробити таку програму. Знаєш, це так навіть паралелі трішки, тому що на конкурс треба обрати твір і потрібно його подати в якомусь цікавому соусі, в цікавому прочитанні. Тому що нова пісня – це як попадеш, а от композиції, які вже знають, потрібно цікаво подати.
Мені здається, що це ще складніше. Ну, ти знаєш, насправді на конкурсі було дуже багато виконавців, і кожен подавав по-своєму. Було багато цікавих варіантів, багато цікавих обробок. Навіть дуже несподівано. Я пам'ятаю твій образ, він такий був дуже неочікуваний. Ти вийшла і сказала: «Вау». А, ти дивися, так, я пам'ятаю. У тебе був такий плащ, чорно-червоний, зачіска. Був чорний фрак, чорні штани і червоний шал. Накидка, та-та-та, пам'ятаю. Так само з нами виступав заслужений артист України Андрій Вакула. Ми з ним зробили таку маленьку сценку. От, вийшло досить так оригінально. Принаймні, для мене це була творчість. Після того ти відчула, що хочеш зробити цю програму? Після того, як я познайомилася з цією музикою, для мене десь прозвучали Френк Сінатра, Етта Джеймс, рок-балади. І я зрозуміла, що якщо б Україна і українська культура розвивалася в цьому напрямку і, скажімо, не забороняли б українську пісню, не було б вигнання цих композиторів, то зараз ми, напевно, би мали якусь іншу музику, більш широкоформатну, більш творчих. І от, власне, перед тим, як ми сюди прийшли, ми бачили виступ Джамали. Я рахую, що це єдина співачка, яка проявила себе як творча особистість не в форматі. Тобто, я рахую, що вона не підлаштовувалася під якісь загальні норми, і тим вона виявила свою індивідуальність, і тому сьогодні, власне, вона перемогла. Ну, і поруч тебе музикант, я так розумію, теж познайомилися на тому ж таки фестивалі. Віталій Сичак. В нього чудово виходять різні блюзові, джазові теми. І тому він саме знає. Тому наша музика з Олесією звучить дуже різноманітно. У нас в колективі кожен має свій смак специфічний, і таким чином робиться мікс прекрасний. Просто. Так, тобто цей проект це є наш спільний проект, де кожен вклав свою частинку творчості душі. І ми команда, я би так сказала. Я бачу, лежить гітара. Дуже хочемо послухати то наживо, спрезентувати музично, а далі вже будемо розігрувати квитки, говорити, що увійшло до програми, як це побачили. Що подаруєте? Подаруємо пісню «Як зайде сонце». Знову ж таки, по-моєму, блюзу ж люблю джіпсі джаз, тому зараз буде звучати так. Нагадую, швидко 298-7191, телефон нашої студії. Чому нагадую? Тому що маємо квиточки, і от, власне, на п'ятницю, на 20 число, ось на двох. І запитання, Олесю? Запитання таке.
Яких ви знаєте композиторів 30-40-х років, українських композиторів? Називаєте, отримуєте запрошення і гарно собі драйвуєте. Хоча одного, а краще трьох. А, трьох? Трьох. Ого. Називайте трьох і отримуєте два запрошення. Так? Це буде найсправедливіше. Добре, давай поїдемо трішечки по програмі, які туди композиції війшли. На загал скільки їх і як обирали? На загал 16 ретро-композицій. Ну і далі вже там мої, скажімо, хіти. Так само в другій частині прозвучать пісні лідера гурту «Рокаш» Віктора Янцо. Одна пісня буде презентацією, одна вже була презентована. І кліп буде, власне, на його пісню «В зеленому гаю». Цікаво, ти сказала, що от, надихнуло тебе одразу після фестивалю братися, так? А от фізично скільки часу готувалася програма? Від ідеї вже такі до творчості, до праці. Скажімо, в нас є така дівчина, яка грає на клавішах, це Соломія Мельник. І я би сказала, що вона якось отримала цей вогонь, знаєш, як жінка, і змусила нас все-таки це зробити. Ми займалися, ми перебирали різні пісні, а потім вона сказала: «Олеся, давай дату, легше йти до цілі, коли є дата». От, і, власне, вона це сказала, я домовилася з Романом, директором клубу «Пікассо», і так воно вийшло досить природно. Вас зараз є двоє, ти сказала, велика творча команда. Хто до неї увійшов? Так, ну, от це, власне, Соломія. Ага, це знайомимося прямо на малюночку, так? Це Іван Прокудін, наш барабанщик, і Олексій Сов'як, гітара. Ритм-гітара. І так само бас-гітара. Лідер гурту «Патриція, кожному своє» Остап Панчишин, ти, напевно, знаєш його. Звичайно. Скільки було репетицій вже таких гарних, зведених? Наскільки готові вже до п'ятниці? Віталік, ми готові? Завжди готові. Справді, якщо брати якийсь зменшений склад, завжди готові всі, в принципі. Але якщо підключати якісь такі нюанси фірмовіші, тобто духову секцію, завжди треба репетицій більше, і процес йде трішки повільніше. Але ми впоралися з цим, тому що нам допомагають професіонали завжди. Так ви дуже скромно про це говорите, тому що вдалося ще і міні-стрічку відзняти, і кліп відзняти, і про все це одразу після відеороботи. В обіймах самоти, в міцних тенетах цієї ночі, у лабіринтах снів блукала я, а ти мене знайти чомусь не хочеш. Хвилини і думки, надії і роки пліталися в моє чекання. Через усі світи ідеш до мене ти, чекаю я твоє кохання. Як ти мене знайдеш, обійми небо, землю, холодним світлим днем або в під небу ніч. Обійми
Знайшовся у нас телеглядач. Добрий день, алло. А чи знає він правильну відповідь? Доброго дня. Добрий. Радий вітати гостей у студії. Я думаю, що це, мабуть, Борис Лятошинський, Левко Ревуцький, Віктор Косенко, Михайло Вериківський. І... Ого! Ми точно виграли вже два запрошення. Так, сказала Олеся, що виграли, значить виграли. Ми вас вітаємо, запрошення ваші. І ще маєте можливість сказати побажання чи то запитання поставити. Цікаво, яке певне хобі чи захоплення у гостей студії. Можливо, такі якісь, ну, певні... Поза музикою? Так, ну, поза музикою, в буденному житті, так. Угу, добре. Ти знаєш, я думаю, що назвати стоматологію хобі це буде дуже жорстоко. Тому в мене є дві улюблені справи. Я встигаю це все розрулювати, а так я люблю книжки, басейн, друзів. Що в тебе хобі? Друзі. На жаль, на щось серйозне не залишається часу. В мене хобі, насправді, друзі, без жарту. Я черпаю енергію з людей, дійсно, з хороших людей. Ти вампір? Я віддаю також. Ну, а вишивати хрестиком, щось... О, ти знаєш, я, до речі, тиждень тому вишивала в кліпі. Це, напевно, вперше в житті я так багато вишивала. Так, давай спочатку про той невеличкий фільм, який відзняли. Що це за фільм? Ретро? Ну, це такий мав бути кліп, а вийшов ретро-фільм, адже режисером його став Орест Огородник і актори театру Заньковецької. І так все якось класно йшло, що ми вирішили відзняти такий фільм. Ну, сьогодні ми, напевно, побачимо тільки частину його, бо насправді він триває 22 хвилини, і його супроводжує 4 пісні, 4 ретро-пісні. А я знаю, що пропоную? Я пропоную шматок дивитись, а шматок коментувати, і то буде найцікавіше. Тож зараз попросимо вивести на екран, щоб ми мали можливість переглянути фрагментарно цей фільм. Дивимося. Thank you.
одразу сказати, яка дама, яка драма, ну і який капелюшок. Це можу відзначити, ділися. Коли були зйомки і кому належить така класна ідея? Насправді ідея в тому, що музику і творчість неможливо купити ні за які гроші, а тим більше кохання. Тобто, ну ми ще не додивилися, але бачиш, тут якісь світяться купюри весь час, дорогі прикраси. І... Так, акценти такі бачимо. Так, і далі дівчина ніби як спокушається на це все, але кінець. Кінець ми ще дочекаємося. Поки можемо поговорити про твої образи. Хто з тобою працював? Значить, це є відома дизайнер Мальва Флоре. Це мій добрий друг, моя коліжанка. Ми з нею їздили в Швейцарію, де вона показувала свої колекції. Неодноразово вона викладала свої колекції на Львів Fashion Week. Також в Києві. У нас такий хороший склався творчий тандем, вона мені дуже допомагає, і, власне, от тут є так само її логотип. Всі кажуть, що ми дуже подібні, навіть на деяких вечірках, коли я приходжу, мене питають за Мальвочка, як справи? Я кажу, та нічого, все добре. Тобто ти трошки за дизайнера ще, так? Так. От. Це Андрій Вакула, власне, саксофоніст, який буде з нами виступати. І Юрій Волинський. Актор театру Заньковецької. З ним я знайома дуже давно, тому що його тато викладав в мене композицію в музичній школі. Вау. Я його бачила, коли він був маленький, років 4, а потім отак от несподівано зустрілися на зйомочній площадці. Досить... Тобто для тебе було несподіванка, так, це було що несподіванка. Він теж бере участь. Орест підібрав так? Просто цього актора, як цей, який підходив на, власне, на цю роль. Ще у вас цікавий підхід. Тобто для тебе був сюрприз, хто з тобою працюватиме на майданчику. Я звикла довіряти професіоналам. Тобто, якщо це музиканти і в них є ідеї, я приймаю їх. Якщо це є режисер і в них є ідеї, я можу покоректувати, але останнє слово завжди залишиться за ним. Кожен має робити свою справу, і ми маємо довіряти тим людям, з ким працюємо. Ну, і в всякому разі, має бути комфортно. Так, з ким ну, ти працюєш. В принципі, мені комфортно. Я своїх музикантів взагалі дуже люблю. І вже якщо в нас тиждень нема репетиції, я вже за ними сумую. Ще один момент. Ти тут в нас музикант з віолончелі. Так, так, момент такий, що бачиш, все є, гроші є, хата є, ніби все, а щось радості вже менше. От. Тому що вже не граю для людей, а граю там тільки для цього такого багатого пана. А кохання стоїть внизу. Чекає, чекає. Стосовно музичного інструменту, все одно ж потрібно знати, як правильно на ньому грати, імітувати, що ти граєш. Музичний інструмент я брала викладача школи, він мене трохи інструктував. Майстер-клас давав, так? І ну, вибрала віолончель. Тому що дуже гарно в ретро-колективах, власне, от, грають на контрабасі, на віолончелях, і це дуже доречний інструмент для цієї музики. Ну, і хотілося його якось спробувати. Так, я вже тут дивився. Мене спасає мій коханий, набив, так би мовити. Пропустили найцікавіше. І всі гроші ні до чого. Головне – творчість, музика і кохання. Ех, гарна така суміш, я розумію, літня. Утопічна частково. Так. Чому, Віталік? Ти що, не віриш в кохання і в творчість? Я так розумію, чи ти хочеш це прокоментувати? Так, ми якраз дивимося, це фінальна, так розумію, сцена, так уже? Так. Хеппі-енд. Давайте додивимось. Насправді, це вся історія, це була уява дівчини. Це, я так розумію, просто тільки замружила очі, розплющила. Яка прийшла, власне, в салон Мальви вибирати весільне плаття. Довгий в неї був такий момент один. Та? Це ж секунда, так. Фактично, так? Вона закрила, вона заплющила очі, відкрила і уявила собі таку історію.
Багата фантазія, що я тут можу сказати. Орестового городника. До речі, а скільки тривали зйомки? Зйомки 3 дні тривали. І що саме? Відзнімали правильно? Тобто так, як так, іде там все сюжет, було чітко чи фрагментами? Все було чітко розписано. І по фрагментах, і по сюжету, чесно кажучи, вже зараз не пригадаю. Але знаю, що все було злагоджено, і все відбувалося досить приємно. Знаєш, така гарна історія, варто її підкріпити музичною композицією. Що подарувати? Пісня називається «Я знов тобі». Супер. Я знов тобі, для тебе знову кладу любов свою в рядки. Телефон нашої студії, приєднуйтеся до нашої розмови. А мені ще дуже і дуже цікаво поговорити ще й про відеороботи, тому що це фактично міністрічка, так? А ще ти відзняла відеороботу. Так, відеоробота. Сьогодні, власне, має з'явитися тізер. Ще поки що, напевно, що нема, десь, напевно, після обіду. Це не просто відеоробота, це відео і мультиплікація. Мультиплікацію відзняв відомий мультиплікатор Сергій Гармаш. І це історія фактично про Україну. Тобто композиція називається... В «Зеленому гаю». Ця композиція не була написана Віктором Янцо до воєнних подій. І ми збиралися її записувати, але так співпало, власне, що почалися ці всі події в нашій державі, і ми записали цю композицію. І, власне, тому я і вирішила зробити відеороботу, щоб підтримати наш дух, підтримати людей, підтримати матерів, дітей. Тобто я розумію, що 20-го і 21-го, тобто цієї п'ятниці і суботи, то буде мега багато всього, бо буде і презентація. Буде і презентація нової програми, цікавої команди, і фільму, і відео, я так розумію, це буде. Я думаю, що сумувати не буде ніхто. Запрошуємо всіх. І ще й поджемити можна залишити. Все розумію.
Ну і ще маємо запрошення, знову ж таки нагадуємо запитання. Запитували ми про... Я би хотіла знати, приблизно в якому році засноване львівське телебачення. Хто пам'ятає? Я задаю це питання, тому що коли я була маленька, я вже тут приходила, і ми знімали різні дитячі передачі і співали. А скільки ж воно було до того, як я сюди прийшла, коли мені було 5 років? Хто має Google, хто дивиться з самих початків нашу програму, телефонуйте 298-7191, телефон нашої студії. Ну і ще дуже хотіла поговорити, власне, про композиторів, тому що розумію, що не один, так, не одного композитора пісні, а композитори в нас в основному Костя Анатольський, Веселовський і Скорик. І є одна пісня, дуже класна, це є танго «Зоря не гладкоє», це є сучасне танго, але... Власне, тому що це танго, ми включили його в цю ретро-програму. Ти знаєш, мені подобається, ти от чимало експериментуєш, тому що чули тебе в поп, чули тебе в фолк, так? А тут уже ретро. Я можу сказати, що після концерту всіх чекає ще один сюрприз. Це ще одна відеоробота, а пісню сьогодні ми заспіваємо. Ну, можливо, не на даний момент, трошки пізніше, але пісня прозвучить. Хай звучить. І ти знаєш, ну я просто рада, що можу дозволити собі експериментувати і, власне, займатися творчістю. І виявляти себе в різних стилях. Я до чого веду? Тобто, все ж таки, як би не було, якщо це різні стилі, там все одно голосоведення, подача інша, так? Манера інша, та й навіть пластичне вираження інше. Як це все? Чи тобі не заважає одне другому, чи тільки доповнює? Ну, ти знаєш, я вчилася в школі імені Соломії Крушельницької на класичній музиці по класу фортепіано. Співала естраду, скажімо, працювала в різних ресторанах ще давно і переспівала купу різної музики. Не знаю, це не мені оцінювати, як власне я звучу в цих стилях, але, напевно, найбільше мені подобається це етно-рок. Це те, власне, в якому стилі всі мої пісні. Поп-рок, етно-рок. Ти назвала трьох композиторів, але не назвала, які частки вони займають у програмі. Тобто, чиїх композиторів? Найбільше Веселовського і Костя Анатольського. Ми вибирали просто, власне, і Соломія, і я, ми вибирали пісні, які нам подобались. Це є пісні, які вибрані абсолютно на наш смак, які сподобалися нашим музикантам, які побачили, що вони можуть щось вкласти в цю пісню і зробити щось цікаве. Є навіть одна пісня, в нас взагалі рок-балада. Класно. Коли почала для себе відкривати цих композиторів? Це було, от, власне, суто, коли фестиваль відбувся? Ні, це було ще раніше. І я хочу сказати про доброго мого друга. Це є Орес Цимбала, який, власне, і займається концертами ретро-музики. Неодноразово проводив їх і в Івано-Франківської Коломиї, і багато раз у Львові. І відроджує, можна сказати, українську музику. Дякую, Орес Цимбала, що ти такий є, якщо ти мене зараз чуєш. Ну що ж, хочеться послухати композицію. Що це буде? Що в нас далі? А що ви бажаєте? Я би хотів «Зелену гаю» швидше, так як ми говорили про неї. Власне, це композиція, на яку буде представлена відеоробота. А зараз можна по собі пофантазувати, придумати, власне. Це є народна пісня, яку спродюсував Віктор Янсо, лідер гурту «Рокаш». Прошу. Навою волають, коника сідлають.
зеленому гаю, зеленому гаю, зеленому гаю. Дякуємо. Напевно, кожен уявив вже свій відеокліп, як він виглядатиме. Ну, а презентація самої відеороботи на коли запланована? І на п'ятницю, ти сказала, що сьогодні тізер. Тобто суто вже на самому концерті відбудеться прем'єра. До цього відео викладено в інтернет не буде. Ні, тільки маленький такий відеоролик. Тізер. Як презентація. Так. Тобто хто має бажання дізнати, що ж там буде, хто нетерплячий, то маєте можливість сьогодні на ютуб-каналі Олесі Киричук переглянути тізер, ну а вже в п'ятницю-суботу повноцінно переглянути відеороботу на самому концерті. Ну і ще хочу повернутися до таких приємних і гарних тем, як Великдень, як би не було, свята, як провела. Здається, на другий день Великодня в нас була репетиція, якщо я не помиляюсь. Тобто, я розумію, кожен своїм кошиком прийшов, так, з усім смачненьким, і була репетиція. Так. Тепер це так Ні, називається. Я пам'ятаю, ми їли Олексія котлетки. Паски ніхто не приніс. Хто не знає, що це таке, то так їли ковбаску без паски. Так, так. І у нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Алло? Добрий день. Алло? Алло? Добрий день. Я вітаю вас, шановну ведучу, і вітаю нас із таких дорогих гостей. Мені дуже сподобався голос Олесі, надзвичайно. І дуже я б хотіла отримати квиточки на її концерт. А спочатку хочу дати відповідь на питання. Я вважаю, що «Звідки телебачення» було засновано у 1954 році. Браво! Знаєте, насправді я вам дуже дякую, тому що я навіть сама не знала точної відповіді на це запитання. І, власне, я дуже хотіла дізнатися. Так що дуже вам дякую і приходьте на концерт. Дякую. Ми вас вітаємо, запрошення ваші, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати. Але сюрпризи – це ще не всі. Олесю, подавай, ще є в нас запрошення не двох, на суботу, так? Так. На 21 травня. І запитання? Запитання звучить від Віталія Сичука. Давай якесь музичне запитання. Давай, в тебе гітара музична в руках. На якій... Ні, не архітектурно музичне запитання. Ага, ну окей. На якій вулиці знаходиться єдиний, в принципі, львівський джазовий клуб? Отож, всі, хто любить джаз, його слухає, то знають точно. Насправді, на концерті теж буде джаз, тому це, 298-7191 – телефон нашої студії. Олесю, ти так нам і не розказала. Ти сказала, що була репетиція, але нам ще цікаво, як ти той кошик збирала, з ким ти його збирала, чи ходила його святити? Я тобі так скажу, Любо, я підтримую українські традиції, і Великдень, Різдво – це для мене сімейні свята. Це, власне, той час, коли можна поспілкуватися з рідними, з близькими про щось таке високе і встановити з ними зв'язок. Тому що в повсякденні ми бігаємо, тільки ночуємо в хаті в зв'язку з нашою діяльністю, особливо музиканти. Тому це для мене завжди сімейне свято. Скільки часу вдалося побути з родиною? Ну, ти сказала, репетиція вже на наступний день була. Дні два, напевно. Угу. Насмакувалися пасочкою, так? Так, ти знаєш, я цілий піст не їла м'ясо, і потім так м'ясо поїла, що мене аж всі ясно боліли. Головне, що то я зрозуміла, що м'ясо – це є досить важка їжа. Раніше я того не знала. В тебе як Великдень прийшов? Я насправді музичний фанатик, тому я кожен день проводжу з інструментом, на репетиціях, виступи і так далі. Тобто Великдень виглядав так: тут є гітара, тут є пасочка, 5 хвилин на то, решту. Ну, фактично так, фактично так. Я насправді не львівський, їздив додому. З батьками треба побути хоч деколи, якщо душевне, тепленьке відчути від дому. Бо робота, робота, робота деколи не бридає. Говорили про батьків, я пропоную подивитись відеороботу про тата. Кожного рану я чую голос, знайомий.
Є такий у нас телефонний дзвіночок. Добрий день, алло. Добрий день. Добрий. Це Григорій, три коротких запитання. Ну, перше до хлопця. Чому Львові до сих пір немає джазового клубу, де можна було прийти, як в Америці, там в кожному кафе, в кожному ресторані? І, до речі, чому в вищих навчальних закладах у нас немає таких джазових оркестрів? Ну, дивне питання, звичайно. Хоча вже десятки проходять джазових фестивалів, а толку з них майже ніякого. Це перше питання. Друге питання. Там пісня була про любов. Дуже хороша пісня, тільки в мене виникає питання. Чому з тисячі браків, які заключаються, половина розпадається? Цікава у нас любов українців. І третє запитання. Чому в наших вузах, і, до речі, якщо хлопець і дівчина вчились в вищих навчальних закладах, а можливо і вчаться, у них основи сімейного життя викладають, якщо не викладають, то нехай запитають своїх викладачів, до яких пір буде ця дурість наша педагогічна продовжуватись. Дякую. Дякуємо. Тут такі соціологічні запитання. Перше запитання було, чому в нас немає джазового клубу? Він насправді є. В нас і джазова школа є, і джазовий клуб, і навіть і джазове відділення в консерваторії. Так, до речі, в консерваторії відкрилося відділення джазового вокалу. Не тільки прогрес вокал, взагалі. Взагалі, ясно. Ось, ну і, власне, напевно, запитали, коли можна його слухати. Бо на котрій вулиці це запитання на квитки. Тобто ми це не розкриваємо. Зараз не можемо. Але коли там відбуваються концерти, джемсейшени, можеш поділитися? Насправді, от, чому я, в принципі, офіційно Дзига не є джазовим клубом. Але там є фактично кожен день концерти. Але найкрутіший, найрізноманітніший в плані музикантів і музики в загальному, стилістики в рамках джазу. Це є в четвер. Приходять студенти з навчальних закладів музичних, приходять з джазової школи приватної львівської, приходять метри джазу вже, візьмемо, Ігора Гнидина, прекрасного ударника. Тому, якщо хтось хоче зацікавитися джазом, рекомендую наполегливо саме четвер. Наступне запитання було до тебе, воно таке більш соціологічне, чому в нас так багато шлюбів розпадається? Може, ти знаєш відповідь на то запитання? Ну, тут насправді про це можна говорити дуже багато, і можна про це цілу передачу скласти. Але я думаю, що основна причина – це психологічна незрілість людей, напевно. Не будемо про сумне, а будемо про хороше і про веселе, те, що надихає і спонукає до того, щоб шлюбів було більше. Це музика, це творчість, тому що після концерту, хочеш не хочеш, ти виходиш окрилений, піднесений, все може бути. Музиканти завжди вибирають музику і через то шлюби розпадаються. Вони закохані чесно в музику. Відповіли чесно. Знаю про те, що записується ще альбом. Так, ми вирішили записати альбом цих ретро-хітів, який буде називатися «Золоте українське ретро». Записуємо ми його на студії «Jenny Records». Директор студії Мар'ян Криськов керує цим всім процесом. Оранжування Остап Панчишин. Ну і так само, чекаємо, скажімо, доробляє на студії вже ті аранжування, які створили ми. Він головний є просто. Керує процесом. Він наш шеф. Є нас дзвінок телефонний. Добрий день, алло. Алло, доброго дня. Добрий. Це є вулиця Вірменська. Ура! Це є правильна відповідь. Запрошення ваші. Ну і маєте бажання ставити запитання, чи то сказати декілька слів побажання? Ну, перш за все, хочу побажати творчої наснаги, дуже багато випуску нових пісень і багато хороших полків шанувальників. Дякуємо. Дякуємо за такі гарні, приємні слова. Так як програма близиться до завершення, я пропоную такі останні два і якесь таке доволі складне запитання, щоб не все так просто було. Знаєш, що я пропоную? Ти наш джазмен, давай фрагмент якогось відомого джазового стандарту. Слухаємо всі уважно, хто впізнає, той отримає запрошення. На суботу. Yeah, well, daddy's real.
дуже популярний джазовий стандарт. Олеся вже навіть дуже її підказала. Так, ми продовжуємо розмовляти про все найцікавіше. Знаєш, в нас ще така є гарна рубрика, яка називається «Бліц». Це коли я можу собі дозволити запитати про все, що хочеться. А якщо, до речі, вам хочеться про щось запитати, телефонуйте. Окрім правильної відповіді, ще й запитання в інтерактив зробимо. Отож, ретро у перекладі з латинської означає? Напевно, старий. Правильно. А що для тебе означає ретро? Особисто, суб'єктивно. Ретро, що ця музика для тебе значить? Якби давня музика, давній одяг, який був колись. Що для тебе ретро? Для мене ретро – це танго, це рівний ритм і простенькі, акуратні акорди. Добре, рухаємося далі про танго. Старі речі, так, прирівнюються до антикваріату, а молодші – до... Теж таке є віяння у ретро. До вінтажу. І ще, до речі, вам розкажу дуже цікавий нюанс, сама для себе відкрила. Уявляється, що від 5 до 20 років речі належать до секонд-хенду. А от якщо вони мають менше 5 років, то вони сучасні. Якщо то треба ще знати, в чому ми сьогодні, чи в сучасному, чи в антикваріаті. Жартую. Добре, рухаємося далі. Це до тебе буде запитання, Олесю. Якщо не ретро, не поп і не фольк, то що буде далі в тебе? Джаз, рок, фанк. Джаз ми вже трішки послухали, добре. З ким з відомих... Метал, треш, навряд чи. Ну, в тебе навіть... Якщо не джаз, і не поп, і не рок, то що? В мене треш. У мене музичний смак дуже широкий. Я колись, в принципі, дуже захоплювався металом саме. Але трішки переріс. Але тим не менше, трошки. Сусіди просто барабанили, кажуть, краще хай буде джаз, тихенько. Так. З ким із відомих музикантів хотіли б попрацювати? Я би хотіла заспівати з Агілерою. Окей, дует. В джазі, в фольку, в поп? В джазі. В джазі. Я би з Тоні Беннетом хотів. Чому? Тоні Беннет – це… Чому з всіх є таке уявлення, що найкрутіший вокаліст в джазі – це є Френк Сінатра, але чомусь мені більше до вподоби манера саме Тоні Беннета. Така речитативна, така дуже смачна, така, чується досвід і життєвський, і музичний в його співі. Він феноменальний. Три артисти, чи то музиканти, чи то композитори, ще стали для вас відкриттям за останній рік? Онука. Я ж навіть зараз не можу пригадати. Хардкіз. Тобто ти вже рухаєшся по такій музиці електронній. Більше. Останній рік я слухала тільки рок-балади різні, там просто найкращі рокові хіти. Так, третій? Третій, я зараз... Такий, що я ще там такого слухав хорошого? Ви маєте на увазі з естрадної музики? Що хочеш? Ну, твої смаки. Недавно, буквально десь приблизно рік, я почув про Закуса. Ігора Закуса, київського джазового музиканта. І не тільки джазового, він має безліч проєктів із Віктором Павліком. Джазково велике. Ну, це саме джазові проєкти. А він також є сесійний музикант відомих зірок, там Ірини Білик. І так далі. Там багато хто є в нього. І його музика дуже свіжа, як на українську, на українській території, мені здається. Яка зараз ваша найбільша, найзаповітніша мрія у творчості? Я хочу зробити тур по Україні. З цією програмою, так? У нас однакові. Власне, ми зараз над цим працюємо. Тобі треба було дати тур Європою, ну... Ну, ми потім глобальніше трішки. Тому що 29 числа ми виступаємо в Києві на День Києва, так що запрошуємо всіх киян. І потім в червні так само київський клуб «Канапа» Олега Скрип. Тобто травень-червень, якщо не встигаєте у Львові на два концерти. До речі, квитки ще є, нагадую, ще два є. Джазовий стандарт звучав, як називається, отримуєте їх в подарунок. Тобто ще є столиця, так?
Тобто, хто має бажання ще і в столицю на екскурсію, і на концерт, приєднуйтеся, слідкуйте за соцмережами. Ну і заспівайте пісню, яка відзеркалює зараз ваш настрій. Що ви заспіваєте? Називається пісня «Колискова для нього». Оу, поїхали. Спеко камінічка в хаті, тіні всюди по кімнаті, місяць світить на піранку, будем спати аж до ранку. У моїх обіймах тиша, тебе ніжно заколише, а після часу насолоди сон крадеться вже по сходах. Що рядочок знову на роботу з таким захватом. Це якраз сьогодні про понеділок, бо всі хотіли поговорити про Євробачення, про все, що довкола нього крутиться. До чого веду? Хочеш на Євробачення? Поїхала би? Подаси заявку на участь, до речі, виступати чи то у Львові, чи то в Києві. Знаєш, я дуже емоційна людина, і я навіть не уявляю себе в цей момент. Мені здається, що найперше, що треба мати, це якусь таку витримку. Ну, це треба бути дуже, дуже таким сміливим, щоб вийти в той момент на сцену і ще й зробити все, що треба. Я брала участь в таких проєктах, і насправді цей момент – це є щось, розумієш, це як голкою в серце. Мені цікаво, це коли більше такого хвилювання? За лаштунками чи коли вийшла на сцену той момент перед самим виступом, ті декілька секунд, які, ну, напевно, для тебе були найскладніші? Коли вийшла на сцену, це вже якби… Віддаєш все, що можеш, а перед тим це, звичайно, дуже важко. А як, запам'ятала той адреналін, коли в тебе були ті ефіри, коли ці конкурси всі відбувалися так, в твоєму житті? Я про, власне, говорю про ці відчуття, тому що я це дуже добре запам'ятала. На шансі, там, власне, треба, ну, там в записі був запис вокалу і співала під плюс. Mm-hmm. Тобто тоді так було, що всі співали, бо технологічно так було простіше. От. І я тоді подумала, боже, це ж якщо би наживо. І потім вже наступні ефіри, це було наживо. Я дуже добре пам'ятаю ці моменти. Тому що хочеться звучати як найкраще в цей момент, розумієш? І це є пік. Я знаю, що будеш звучати гарно, суперово. Нагадую, коли будуть концерти, з ким будеш їх дарувати, в котрій годині? Ми запрошуємо всіх львів'ян і гостів нашого міста 20 і 21 травня у клуб «Пікассо», що на Зеленій. Початок концерту о 20-й, клуб відкривається о 19-й. І поки всі зберуться, ми подивимося повну версію нашого ретро-фільму. До речі, ще хотіла сказати, що гостями нашого концерту є балет «Життя». Є в нас дзвіночок. Все-таки маю можливість комусь віддати квитки. Алло.
Добрий. Доброго дня, Віталій. Леся, мене звуть Павло. Я хотів би відповісти на питання. Будь ласка. Джазового стандарту. Це є арія із опери Джорджа Гершвіна «Поргі і Бес» Колискова, або, як його ще по-іншому називають, «Саммертайм». Вітаємо! Молодці, такі на останніх хвилинах програми. Вичерпна відповідь. Вітаємо ваші квитки, гарного вам перегляду. А вам я бажаю, друзі, гарного концерту, позитивних, яскравих, потужних емоцій, хорошої презентації. Ну і, звичайно, чекаємо на презентацію вашого альбому. Успіхом. Дякуємо, раді були на класній і веселій передачі. СМС. Віталій Сичак, Олеся Киричук, програма «СМС» прощається. Гарного настрою, гарного тижня. Па-па!